На Ужгородщині розпочав роботу круглий стіл, присвячений реформі місцевого самоврядування або ж, іншими словами, створенню об'єднаних територіальних громад. Захід відбувається під егідою Міністерства регіонального розвитку у співпраці з програмою Ради Європи «Децентралізація, територіальна консолідація в Україні». Відкривав роботу круглого столу перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Звичайно, побажати, щоб наша робота в цьому затишному місці, яку вибирали організатори, щоб результати роботи були хорошими. Круглий стіл зібрав представників центральної, обласної, місцевої влади, експертів галузі децентралізації, а також іноземних дипломатів Ради Європи, які допомагають впроваджувати процеси децентралізації в Україні. Останні у своєму виступі акцентували на позитивній динаміці впровадження децентралізації в Україні. Однак нагадали присутнім, реформа органів місцевого самоврядування є довготривалою і займає не один рік. Хочу сказати, що ми вже надавали підтримку досить багатьом країнам під час впровадження реформи децентралізації. І тут можна справедливо зазначити, що у більшості країн такі реформи тривали на протязі 8, а то й 10 років. Це досить лінійний процес і, як правило, в перші роки присвячені плануванню та консультаціям, а вже потім представленню потенціалу та можливостей громад. У ході круглого столу були залучені також представники європейської програми «Юліт», яка покликана розширити права і можливості на місцевому рівні, їх підзвітності та розвитку. Мова йде про багаторівневу систему управління, яка реагуватиме на потреби громадян. Одним із компонентів нашої програми є підтримка України в процесі впровадження реформи децентралізації на всіх рівнях. Якщо говорити про Ужгород, то зараз ми намагаємось створити структуру, яка буде підтримувати новоутворені об'єднані громади, а також ті населені пункти, які прагнуть добровільного об'єднання. Сьогодні в Україні вже створено 413 об'єднаних територіальних громад. Ця цифра, зі слів заступника міністра регіонального розвитку, в майбутньому буде зростати. Аби побачити позитивні зміни в реформі, чиновник навів статистичні дані, починаючи з 2014 року, зокрема у фінансовій сфері, яка є базою життєдіяльності громади. Місцеві бюджети – 68 мільярдів, трохи більше. 2015 рік – плюс вже 30 мільярдів, 98 вже мільярдів. 2016 – 146 вже мільярдів, плюс ще 48 пішло, так? І 2017 – 170 мільярдів, плюс 24 додатково. Тобто ми за такий короткий час фактично втричі зросли обсяги місцевих бюджетів. Згідно із результатами дослідження, у 2016 році презентованих під час круглого столу майже 80% українців за добровільний спосіб об'єднання громад. Із них 46% відзначають зміни на краще від реформи децентралізації, що у 2,5 рази більше, ніж за попередній 2015 рік.